Мої щирі, теплі весняні вітання на каналі «Сім нот свята» дарую вам я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні, 7 квітня, свій славний ювілей. Прекрасні, неповторні 60 святкує дорога матуся Сивній Мар'яна Юріївна. Вітання вам, дорога наша, від люблячого сина Михайла та його дружини Анюти. Наша найдорожча, незрівнянна матусю, каже вам син. Не знаю, чи вистачить мені цього ефіру, щоб висловити усю свою любов і безмежну вдячність за всі ваші турботи, мамо, за переживання, за ласкаві слова і за ваше відкрите, щире материнське серце. Я лише хочу попросити у Господа, щоб Він подарував моїй матусі тільки щасливі, радісні дні. Тисячі приводів для справжнього жіночого щастя, весняної краси. І нехай мамині руки завжди гріють мене теплом, а серце ваше, мамо, ніщо і ніколи не потривожить. Можливо, я не часто про це кажу, каже вам син, але знай, моя найрідніша, що Бог нагородив мене найкращою у світі мамою. А ще хочу сказати вам, пані Мар'яночко, що син написав вам віршовані рядочки, які я хочу процитувати. Днів у році є багато, кожен день у когось свято, але 7 квітня – це свято в нас понад усе. Ми з Анюткою вітаємо і здоров'я вам бажаємо. 60 – це лиш початок, щоб бавити внучаток. Любимо і поважаємо, і з ювілеєм вас вітаємо. Каже вам син, каже вам невістка, кажу вам я. І вітаємо всі ми разом вас піснею від душі і серця.